Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Обидві команди по одному матчі зіграли проти одного і того ж суперника. Проти фаворита змагань «Аврора Тім». Так, а тим часом у нас і перший гол. Якщо буде час, перегляньте хоча б другий тайм того матчу. У нас тим часом веселі ребята забивають другий. Складну кадрову ситуацію, розповість причини і відповідно про цілі на сезон. Тим часом веселі ребята треті можуть забивати і Кульша. Кульша не зміг переправити м'яч у ворота, там Кібець пробивав. Там здається, летіло в площину. А зараз Тихомиров, який класний пас від партера, і Тихомиров! Складу, але тільки зараз винув. Доєднався, в нього 15-й номер. Вносимо додаткові зміни в протокол, а тут 2-2. Майстренко. Сироватка, технічно, одного обіграв, але спрацювала підстраховка, удар! Ось це нього, і Бон, ні. Більше, ніж цей удар, ми так і не побачимо, Бондар там парирував. Той такий парашутик від голкіпера веселих ребят, отож нічия 2-2. Відпочиваємо кілька хвилин і повертаємося на другий тайм. Ей, відбіркового етапу до Суперліги та дивізіону Голд, нічия 2-2. Так, у нас наприкінці тайму сталася така міні-сенсація, насправді, оскільки номінальні гості, зважаючи на нинішній кадровий підбір «Укргазвидобування», все-таки були фаворитами. І от вони починаються підтверджувати зі старту другого тайму. Мега-битві супертитулованих команд, двох призерів, до речі, вищої ліги Києва з футзалу, а Громад все-таки виграв у SkyUp з рахунком 6-2, а тим часом забиває ще один гол команда «Веселі ребята», дуже красиво і технічно. Завдяки чому команда Євгена Задорожного набрала 4 бали, але вже усі три матчі зіграли козаки Юнайтед, і там у тій групі не все залежить від них. А тут, до речі, момент у стійку влучає Майстренко, а могли знову скорочувати відставання в рахунку. Все-таки лише один гравець на лаві для запасних, обмежені можливості для ротації, для того, щоб давати відпочинок окремим футболістам по ходу такого інтенсивного матчу. А тут ви подивіться, що робить Лещенко! Браво!
можливо, далека схожість, але є певні схожі риси у цьому голі із взяттям воріт Робіна Ван Персі. Лещенко зіграв на Катаранчука. Сироватка. Ні, не пробуває. На замасі прибрав суперника. Віддавав у напрямку Лещенка. А зараз Максименко! 3-6. Це заготовка до матчу. Менше 15 секунд залишається. Напевно, остання атака у цьому матчі від веселих ребят. Можна ще сьомий забити. І Кульша! Кульша не зміг належним чином замкнути дальню стійку. Сам врізався у каркас воріт, але м'яч так і не переправив. Ну що, і зараз лунає у нас фінальний свисток, який сповіщає, що з рахунком 6-3 веселі ребята перемагають Укргазвидобування і здобувають свої перші 3 очки у відбірковій групі A. Максим Максименко, голкіпер колективу «Веселі ребята». Максим, вітаю вас з перемогою. Дякую. Це перша перемога в цьому сезоні. Перемогли «Укргазвидобування». Що вийшло, що ні в цілому? І наскільки задоволений результат? Результатом задоволений завжди, коли перемога є. Дякую команді суперника. Вони старались, але не все вийшло, так? Да? Ну, в них трошки виходить, їм бракувало кількості, мабуть, футболістів і людей. У вас теж не було так достатньо. Ну, я думаю, тут справа в майстерності. Ну, трошки так. Да. У нас, можливо, колектив трошки зіграний і майстерніший, тому що граємо ще й в паркет. Ну і напевне відчули ви, да, цю нотку переваги, коли приїхав такий тренер, як. Дермага? Олександр Мак. А вже ж так, він має гарні навики і дуже, дуже великий, потужний, забув слово, опит. Досвід, так. Да. Тому ну, завжди легко, коли є керівник є колективу. Залишилась у вас остання гра, фінальна Віндроузерс, і від цієї гри буде залежати, куди ви насамперед потрапляєте, Суперліга чи Золотий дивізіон. Куди насамперед прямували та який результат для вас є позитивним? В принципі, команда завжди хоче перемагати, але є якісь певні нюанси, да, на які ми готуємось. Да. То, ну, плануємо грати в нижчому дивізіоні. А там вже як вийде. Але гру будете грати до останнього. Це я впевнений в цьому. Максиме, бажаю вам продовжити ваш успіх. Головне без травм. Максименко, Максим, голкіпер колективу. Веселі ребята.